У Дніпрі в одній зі шкіл масово захворіли діти. На заняття напередодні не прийшли 500 учнів. 12 з них навіть потрапили до інфекційного відділення лікарні із симптомами гострої кишкової інфекції. Наразі фахівці Держпродспоживслужби з'ясовують причини масової недуги. Правоохоронці також розпочали розслідування, а в школі оголосили 10-денний карантин. Інформацію про масове занедуження учнів 112-ї школи Дніпра поширили батьки постраждалих дітей через Фейсбук. За попередніми підрахунками, у понад 60 школярів були схожі симптоми – блювота, слабкість, підвищена температура. В 2 часа ночі мой ребенок подрывается и рвет. И рвет всю ночь. Когда родители говорят, что дети, даже которые не питались в школе, тоже вот с такими симптомами поступили в больницу и приходят домой, и вот с ними все это происходит, тогда вот у меня вообще нету комментариев. Я не понимаю, что происходит. Напередодні школа і їдальня працювали у звичайному режимі. Медики обстежили дітей, які прийшли на уроки. А працівники Держпродспоживслужби перевірили харчоблок. Проводиться відбір зразків, проб готової продукції, змиви з обладнання харчоблоку, з кухонного посуду. Також проби зразки питної води для досліджень. На стаціонарі в інфекційному відділенні 6-ї міської лікарні нині перебувають 12 учнів школи. Діагноз при госпіталізації – гостра кишкова інфекція. Діти отримують дезінтоксикаційну, посиндромну терапію, проводяться лабораторні обстеження. Діти, що були госпіталізовані вчора, обстежені на ротавірус. Результат по даному обстеженню негативний. Остаточні висновки і результати лабораторних досліджень нададуть не раніше вівторка, тож називати захворювання харчовим отруєнням, за словами лікарів, поки що зарано. Руслан Смичук, Магда Кривов'яз, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Дніпро.